Мої найкращі моменти третього періоду до вашої уваги. Періоду, у якому Динамо намагалося відігратися, Донбас довгий час намагався шайбу закинути, другу шайбу. Тимур Мамедов, хороший матч видав, воротар Динамо, обидва голкіпери сьогодні молодці. Насправді Мамедова більше роботи було, хоча він дві шайби пропустив, у Богдана Дяченка роботи було менше, але тягар відповідальності такий же, як і у його колеги за амплуа. Ну і Богдана Дяченка ми вітаємо із шатаутом або по-нашому з другим сухарем в сезоні. Віктор Захаров не реалізував вихід сам на сам із Тимуром Мамедовим, але саме Віктор Захаров наприкінці зустрічі розрядив ось цей градус напруження, знизив його після шикарної комбінації від Кирющенкова і особливо передачі Олександра Костікова. Віктор Захаров, який мовчав від матчу із крижаними вовками, протягом 6 поєдинків не забивав, ось на 7-й нарешті відзначився закинутою шайбою і дуже-дуже такою визначальною. Ось нерви Віктора Захарова після чергового нереалізованого моменту ви побачили. Ну і ця шикарна комбінація із гольовим завершенням. Крапку в матчі ставить Віктор Захаров. 2-0 Донбас переміг.